утворення, тому що насправді не йдеться мова, наприклад, за будівництво хірургічного корпусу на території дитячої обласної клінічної лікарні, за який вже дуже давно йде розмова, а йде мова про покращення матеріально-технічної бази для кращої роботи. Це не для лікарів, це для дітей нашої області, а тим більше ми стоїмо на порозі отаких, до речі, не всім медикам зрозумілих змін, пов'язаних з реформуванням медицини. Зараз хочу, щоб Богдан Михайлович Зінін, безпосередньо учасник названої мною медради, щоб розказав, як ситуація виглядала насправді безпосередньо.